Коли народжується дитина у хаті, світ сподівається на щастя. Коли дозріла зернина падає у теплу землю, світ знає, що буде хліб і достаток. А коли зі сходу приходить орда під червоними прапорами, за нею розруха, смерть і голод. Але за кожну зернину 1933-32 років ми відплачуємо тисячами куль у 2022. Україна не згине.